Впродовж лютого злочинці обікрали 5 приватних будинків у селах Смиківці і Гаїшевченківські Тернопільського району. Обирали котеджі заможних людей, виносили всі цінні речі – гроші, золото, колекційні монети, електроінструменти, ноутбуки і навіть парфуми. Вони проникали через вікно шляхом віджиму в будинки, в помешкання будинки, інколи через другий поверх, як і вийшло. Неодноразово була присутня в будинках чи в помешканнях, які здійснювали крадіжки, сигналізація. Поліцейські виявили, що до крадіжок причетні троє осіб. Двоє з них – уродженці Хмельницької області, третій – мешканець Кривого Рогу. Злочинці орудували по всій Україні, вміло замітали сліди. Після кожної крадіжки змінювали телефон і транспорт. Затримали їх на Хмельниччині. Гастролери, які промишляли і працювали на території Тернопільського району нашої області, були непрості, обізнані. Вони за кожний раз міняли транспортні засоби, міняли засоби зв'язку. Злочинець перебував у будинку до 2 хвилин. Тобто практично із міста в село за 2 хвилини доїхати неможливо. І погодні умови тоді були, якраз розставав сніг, і туман був, що наряд приїжджав за 7 хвилин, там, за 5 хвилин, за 10 хвилин. Але якби не було сигналізації, повірте, з будинку виносять все, якщо немає сигналізації. Коли є сигналізація, вони заскочили, що спіли схватити і зразу тікають. І з цих ще є 3 будинки, де було проникнення, але нічого не спіли вкрасти. Вони тільки залізли, зразу тікали, тому що виставляють десь фішки, що їде наряд поліції, і вони через городи, ми по слідах, де зберігали сліди, їх питалися догнати, але там чекала їх машина, де вони в'їжджали на машині. Затримані зізналися у скоєних злочинах. Під час обшуку поліцейські знайшли частину цінних речей, окрім грошей. Їх, кажуть, крадії вже витратили. Зловмисникам інкримінують крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах або організованою групою.